ток-шоу «Мерчі війна». Ми продовжуємо обговорювати ситуацію на фронті, ситуацію на сході України і вирішувати та принаймні пропонувати ті шляхи, які можна зробити зараз на шляху до миру. Так, друзі, і власне ми далеко зайшли в нашій розмові, говорили про геополітику. Давайте повернемось до того, про що пані Ірина хотіла сказати, зокрема про мінські угоди, в тому числі. Перше обіцяли вам надати слово. Дякую. Пані Ірино, просимо, будь ласка. Дійсно, сьогодні в студії нас м'яко підводять до думки, що, мовляв, Україна винна у невиконанні Мінських угод. І тому так агресивно себе поводить Російська Федерація. Але я хотіла, щоб ми коротко на хвилину повернулися в історію нещодавню і подивилися, хто ж насправді є винуватим у тому, що Мінські угоди не виконуються. Ви пам'ятаєте, скільки разів, починаючи з 2014 року, об'являли режим тиші? Більше 19 разів це були хлібні перемир'я, різдвяні, великодні, першевересневі і так далі, які постійно порушувались. Через десятки годин перемовин ми дійшли до протоколу, який скріпили з Російською Федерацією, як виглядатиме режим тиші. Механізм СММ ОБСЄ, ми звертаємося, СММ ОБСЄ це все затвердило, ми мали реальне протокольне припинення вогню. Ми кажемо, що ми не виконуємо, так, і не хочемо цього. Досягли цього? Досягли. Виконували? Виконували. Чи були претензії в СММ ОБСЄ до української сторони? Покажіть хоча б один звіт, де українська сторона звинувачується у тому, що ми не виконуємо і не дотримуємося протоколу щодо припинення вогню в даному випадку. Ми почали, попри шалений спротив, як ви кажете, партії війни, розводити війська. Ми дійсно зробили розведення, чи ви не пам'ятаєте, Петрівське, Золоте, Станиця Луганська, побудували КПВВ, міст Станиця Луганська, розпочали розмінування. Просимо, досі просимо Червоний Хрест допустити до наших полонених. Так, були обміни, і ми дійсно досягли успіху, коли повернулись наші політичні бранці і військові полонені. То чому зараз лунає в цій студії теза, що ми не виконуємо Мінських угод? Що ми маємо натомість? Це політична складова Мінських угод, які ми не виконуємо. Так, обмін полоненими – це політична складова? Ні, це не політична, це гуманітарна. Що є політичною складовою? Це прийняти закони, які потрібно прийняти. Скажіть, будь ласка, чи ми не продовжили термін дії закону про особливості місцевого самоврядування? Це підписав президент Зеленський. Чи ми не почали децентралізацію? Чи ми не зробили все, що потрібно в політичному плані? До чого тут децентралізація, пані Ірино? Коли ми говоримо на сьогодні про виконання Україною, і це підтверджують наші союзники Франція і Німеччина в Нормандії, крім, звичайно, Росії, то ми все зробили від нас залежне. Натомість Росія надсилає на Донбас снайперські пари, які всупереч нашим домовленостям вбивають прицільно, причому зухвало, провокуючи, прицільно вбивають наших військових. Хто ескалує в даному випадку? Хто не виконує і не дотримується Мінських угод? От чому Росія не хоче зустрічатись в Нормандській четвірці, бо їй буде нічого покласти на стіл, як виконання зобов'язань саме Російської Федерації. Але вони зустрічаються. Звичайно, вона але отримає санкції, звичайно, вона отримає тиск і спілкується без нас. Тому давайте вирішувати, з чиєї ми сторони і які Мінські угоди ми розглядаємо. Дякую. Коли нас на різні сторони не розбрасуєте. Я тому й кажу, ні давайте будемо дивитися на Мінські угоди, на якій стороні стоїть чоловік. Політики України, а не політики Російської Федерації. По приміру, який у нас відбувається. Давайте подивимося. Господин Арестович сьогодні нам розказує про те, що відбувається. Ви зараз розказуєте, що відбувається. Происходит. Ну вот я вчера слушаю Арестовича, он говорит, по нашей версии, это не выезжая на место происшествия, где погиб этот ребенок 4-летний, он говорит, по нашей версии, не выезжая на место, это была мина, которую подбросили русские. Смотрите, ОБСЕ делает заявление, это я для вас, Ирина, ОБСЕ делает заявление. Были на месте происшествия, определили смерть ребенка и говорят о том, что больше всего это упало с воздуха. То, що взорвалося. Де ви таке побачили? Ви покажете такий звіт? Читайте ОБСЄ, читайте звіт ОБСЄ. Ви відповідаєте за свій голос. Читайте звіт ОБСЄ. Немає оцінки від правоохоронців. Ми не можемо про це говорити. Ми не можемо про це говорити. Вибачте. Про що ви зараз говорите? Це не предмет розмови. Поки немає оцінки від правоохоронців, ми про це говорити не можемо. Звичайно. Ще раз, колеги, в контексті резюме. Ми зараз резюмуємо програму. Пан Качний, заверште, будь ласка, свою думку. Все зрозуміло. Я сказав все, що зрозуміло. Далі, пан Качур. І потім пан Скорик далі піде. Зрозуміло. Пан Качура, резюме коротко і продовжуємо далі. Прошу вас. Якраз ви про це не думаєте, пане Качний. В будь-якому випадку Україна і президент Зеленський, вони зробили все можливе для того, щоб міра достичь. Ну а мір – це ж двохстороннє движення. Україна двигається в цьому направлені, це як на дорогі. І з іншої сторони теж має бути движення. Я впевнений, що
точно этот президент не зарабатывает на войне. Я уверен, что те политические силы, которые находятся внутри страны, которые стараются дестабилизировать ситуацию в стране, у них это не получится. Поэтому народ поддерживает. Я думаю, что мы должны с помощью всех наших международных инструментов этого мира добиваться. Чи не повертаємося ми в ситуацію дворічної давнини, коли, ну, по суті, стріляли без перестанку на кордонах, на лінії? Чи не повертаємося ми в ситуацію, можливо, дворічної давнини ще з 2014 року, коли нам зараз треба заново шукати якісь шляхи, тому що там Мінськ не працює, а якісь перемовини вони не дають результатів. І, по суті, ми бачимо, що є конфлікти, що є загострення. І треба шукати якісь ще додаткові механізми. Перемир'я було, всі інструменти використовуються. Я думаю, що найкращим варіантом, але для цього має бути згодня США, якщо США буде к этому процессу приобщено. Если США будет к этому процессу добавлен в этот процесс, тогда, конечно же, это сдвинется с мертвой точки намного быстрее. Но для этого нужно все-таки, чтобы Соединенные Штаты Америки підтвердили свою можливість участі в цих переговорах. Почули, дякуємо. Я трошки зміню акцент. Через півгодини наступає 10 квітня. Для моєї рідної Одеси це дуже велике свято, яке прирівнюється до дня заснування міста, до дня перемоги. Це день визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Я хочу привітати всіх одеситів з цим святом, висловити впевненість, що наше покоління буде достойними своїх визволителів, які нас залишили вільну, сильну країну. Я впевнений, що ми зможемо повернути мир і територіальну цілісність в нашу державу, але це можна зробити виключно шляхом миру і переговорів, яким, на жаль, на сьогоднішній день не йде діюча влада. Пане Романе. Я хочу сказати, що виконання тих мінських угод, як вони прописані зараз, воно може призвести в перспективі до краху нашої країни. Тому що те, що там прописано, його не може нормальна суверенна держава просто виконувати. Це перше. Друге, оперуючи тут різними фактами, десь хтось прочитав, де хтось сказав, я хочу сказати те, що говорить наша розвідка. Ми, як депутати і члени Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки, безпосередньо, щоб сказати глядачам, ті сили Російської Федерації, які зараз стягуються, вони, в першу чергу, недостатні для того, щоб змагатись з нашими збройними силами. Вони, можливо, будуть ще більше військ стягувати, але ми будемо реагувати на це адекватно. Тому, якщо ми якісь факти кажемо, нам треба конкретно виходити з того, що не хтось десь почув, а що сказала безпосередньо наша розвідка. І тут на перший план зараз виходить це військово-політичне керівництво, політичне керівництво і наші спецслужби. От вони повинні працювати і робити все, щоб цього загострення, щоб знизити градус цього загострення. Дякуємо, абсолютно зрозуміла позиція. Пане Тарасе, вам завершувати, фіналізувати. Ну, дивіться, знов про Мінські угоди. Ви повинні розуміти наступне, що Мінських угод наші партнери вважають їх як основними. Там, да? Або ми їх переписуємо, все ж таки, не рік ходимо. Тому що ви правильно, Ірина, говорите, там, да? Що і виконувалась та безпекова частина. Там, да? Але що за безпекова йде? Там же наступне йде амністія і так далі. Це прописано в Мінських угодах. За весь цей час не було піднято питання там, стосовно, ми переписуємо все ж таки Мінські угоди чи ні. З боку європейців, як це виглядає, це інших там, да? Є угоди, і Росія говорить, ви бачили, вони не хочуть йти. Тоді ми вирішувати українське питання в їхньому розумінні, будемо по-іншому. Коли ви говорите, що теж там, що розвідка доповідає, я ж говорю, а не факт, що буде в такому ж форматі проведення. А якщо вони от зараз так візьмуть там от Іскандери по нашій критичній інфраструктурі вдарять. Ми можемо роздивлятися 10 способів, як уже це вже інструмент. Ні, я вам говорю, що ситуація не настільки благодушна. Чи це буде нанесення авіації, чи ракети? Почекайте, не переривайте. У нас час. Я вам скажу, там, да, не американців затягувати в нормандський формат, там, да, ніколи вони там не будуть, тому що Росія не буде. Давайте не будемо розповідати, у нас є там Женевські і так далі формати, не буде. Але від американців можна запитати, там, да, шановні, якщо ви нам гарантуєте безпеку, скажіть, будь ласка, а транспортні літаки, ну, на військові можна на кожному аеродромі посадити на ваші?
Оце буде якась охоронна грамота, як це було в Грузії, коли Російська Федерація намагалася вже штурмувати Тбілісі. Оце серйозна розмова. А це прийдуть, не прийдуть, це не про це, ми не в такому стані зараз. Почули, зрозуміли, дякуємо. Пане Тарасе, я дякую вам, я дякую всім гостям нашої студії. Насправді, сьогодні дві важливі теми – це війна з ковідом і війна на сході країни. Я думаю, що ще б часу було більше, ми б ще б говорили і говорили, і шукали б шляхи. Але на цьому дякую і гостям, і нашим глядачам. Дякуємо дуже. Ми побачимось наступної п'ятниці. Телеканал НТН. Мир чи війна? 21:30. Запам'ятайте. До зустрічі.